вночі мені сниться гота благодать над Дніпром. Це слова не мої. Нашого класика, нашого кобзаря Тараса Григоровича. Це так він у листі до свого брата описував гори. Гори не швейцарські і навіть не карпатські. А ті, що усього за 150 кілометрів від столиці. Команда «Україна вражає» на околиці Канева. Канівські гори. Явище насправді унікальне. Як утворилися? У версіях я відверто заплуталася. Їх кілька сотень. Хтось каже, що від сходження льодовиків, хтось доводить це не що інше, як наслідки землетрусу. А дехто й упевнений у тому, що колись землю тут розрізав метеорит. Тут ґрунт перевернутий з ніг на голову. На верхніх рівнях лежать шари ґрунту більш пізнього, історичного, так би мовити, доісторичного періоду. А ми зараз з вами стоїмо на більш молодих утвореннях. І такі ландшафти повторюються хіба десь у далекій дикій Америці. Найвища точка у Канівських горах – це трохи більше 200 метрів. Можна сказати, це радше якісь пагорби. Такі гори для лінивих. Горбочки невеликі, але їх аж кілька десятків. До речі, кожна заповідна гірка має своє ім'я і цікаву історію. Княжа зі Сківським городищем, Пилипенкова – люба археологам, Тарасова, на якій Шевченко мріяв звести хатину. Спуск, підйом і так знову і знову. Ну, принаймні, стежки є. Вже я на місці. Оце краса. Ні, це того було варте. Чого тільки немає у цьому заповіднику. Уявляєте, на 2000 гектарів вмістилися і гори, і ліси, і навіть дикі острови. Он де найбільший з них. Це Круглик і Шелестів. Поїду, мене вже чекає човен. Такої ковтинки у мене ще немає. Мамо, я в безпеці. До островів усього пів кілометра, хвилин 5 човном. Головне не відволікатися. Здається, птахи влаштували дефіле. Дивіться, дивіться, дивіться! А хто це? А? Цапля? Дякую. Цілий ненаселений острів, і на сьогодні він тільки мій. Ну що скажу, без намета і величезного рюкзака з туристичним начинням тут робити нема чого. Але вони тут заборонені, адже територія заповідна. Можна хіба що побути трохи вдалині від цивілізації. Так і зроблю. І вам раджу. Їдьте до Канева, коли все зелено. Вхід до заповідника і екскурсія всього за 10 гривень. А задоволення і сил на цілий місяць наберетесь. Поважайте природу, вона віддячить.